Юрій Рудольфович Крафт. З приїзду, можна сказати, з Німеччини. Команда виступила на традиційному турнірі. І, напевно, у вас була цього року велика спокуса скористатися послугами і молодших гравців, враховуючи успіх молодшої команди. Я почну нашу розмову, напевно, з того, що дійсно, приїхавши з фінальної частини U15, де команда Буковина зайняла третє місце, появилася така ідея дати шанс і можливість цим дітям, які зайняли третє місце на Україні після Шахтаря Динамо Києва, поучаствувати на рік старшими. Тому команда була скомплектована з 2003 року, які зайняли третє місце, стали бронзовими призерами, і 2002 року. В принципі, команда, задача була цієї команди, це все-таки десь підготовка до чемпіонату України, тому що десь був провал в чемпіонаті України того року, і в цьому році стоїть задача вернутися в вищу лігу, тому десь ця команда комплектується, і ця команда сьогодні з'явилася на чемпіонаті міста вже серед дорослих. Це ідея, обща така ідея і обща напрямок роботи на те, щоб діти отримали як можна більше навантаження старшими футболістами, такими як Білоус, які пройшли рівень команди майстрів закономірно, вони біля такого супротиву будуть вчитися і будуть швидше розвиватися. Сьогодні рахунок 2-2, удалення в команди Радент і на останніх хвилинах добавлений час пропустити цей м'яч, але радує те, що дійсно ці діти дають бійцівський характер, проявляють якісь тактичну вивучку. І я вірю в те, що сьогодні ця команда буде прогресувати в розвитку футболу, ці діти, під керівництвом, якщо ми зможемо дійсно довести нашу філософію футболу. Не загубилося в Німеччині? Все-таки далеко від дому, міжнародний рівень такий, і суперники там німців, французи, як правило, огощі, які футбол показують, ще й старші. Дітей не загубилося, але дітей дуже багато, U15 забрали кращі академії України. Це Шахтар, Динамо Київ і Моршин. Закономірно десь обідно, але в цьому плані ми сьогодні ще являємося беззахисними. Але я вірю в те, що наша робота буде тут більш захищена як тренерів. І те, що сьогодні ми будемо готувати кращих дітей в Чернівцях і готувати їх для команди Буковини. Як з німцями, французами розійшлися? Ну, сусідами Сучави можна частіше бачити це. Так, розійшлися нормально. Ідея турніра цього була в Німеччині і цих чотирьох регіонів. Це є співдружність націй. І тому десь всі іри закінчилися рукопожаттями, нормальними відносинами, без грубості. При першій грі з Німеччиною дуже здорово виглядали, вирвали 1-0. Так же само в кінці десь не настільки було правильно, то пенальті назначено. 2-1 перемогли німці, але вони господарі десь і надламало команду нашого краю. Ну, якщо говорити про сьогодні, то там такі моменти не реалізовуються. Десь, може, здавалося, що може навіть от те, що готуєтесь до першої України, і вони, можливо, не до кінця серйозно ставляться і до тих моментів, які от не реалізовують. Тобто два в одного там і так далі. Да, моментів дуже було багато, і по ідеї ми повинні були ті моменти реалізовувати. Але це є помилки більш тактичного і небачення футбольного поля. Це треба, це вчиться, це підказується, це розбирається. Я думаю, що ці помилки в майбутніх іграх не будуть повторятися, бо це є футбольна тупість, називається в такому плані. Досвід, який прийде в нас ще. Треба набити шишок, як для вратаря напускати голів, а потім воно пройде результат роботи в дальнішому житті. Ну, удачі, реалізації. Дякую, дуже приємно. Дякую, до побачення.